Ви були першим заступником пана Пашинського? Я був першим заступником голови комітету з питань безпеки і оборони. Другим заступником був Ярош, третім Білецький. Але очільником цього комітету був Сергій Пашинський. Так. Ну, тобто ви були першим заступником. Обрана посада. Так, я це маю на увазі. Так, це ви причепили. Ну, як депутат, ви там були... Головою комітету був Пашинський від Народного фронту, я був першим заступником від «Самопомочі», і другими заступниками був Білецький і Ярош. Так. Що можете сказати про цю подію? Про арешт? Так. Наскільки я розумію, тут логіка очільників держави, я не сумніваюся, що вони до цього руки приклали, така сама, як і у очільників Сполучених Штатів на початку 20-го століття, коли вони садили Аль Капоне. Вони його посадили не за його злочини, а за неуплату податків. Я так разумею, что это сигнал тем людям, которые кричат, а где посадки. Потому что если бы его стали садить за коррупционные преступления, то, скорее за все, это было бы долго, и не факт, что люди бы до этого дождались. Поэтому, если сейчас выяснится, что все коррупционные преступления, которые ему будут вменять, будут доказаны, я считаю, что это позитивно. Если выяснится, что через 2 месяца, когда у него закончится запобежный захід, что там доказательств по его криминальному проваджению нет, и он на руках у Тани Чернової выйдет из в'язниці, то я против, потому что они створюють фактично героя. Я впевнений, що на цій посаді, на жаль, керівник нашого комітету приймав участь в схемах в оборонці і Петра Порошенка, і Гладьковського, і Свинарчуків. Але я хочу все-таки почекати результати цієї справи, тому що у нас слишком багато тих випадків, коли крупну рибу, як казав Луценко, ловлять, потім цілують, потім випускають. Побачимо.